Вітаю, шановні пані та панове, знову з вами Телеспорт. Сьогодні в програмі. Вратар збірної України та київського «Динамо» Олександр Шовковський завітав до Рівного. Знаний спортсмен розповів місцевим журналістам деякі свої професійні секрети. Представьте на секунду чоловік, який знаходиться в центрі поля, на нього дивляться 60 тисяч, і плюс ще ті, хто дивляться на екранах, переживають, боліють. Гармонія знову найкраща. У Рівному фінішував третій турнір з футболу «Кубок майбутніх чемпіонів». Головне, треба працювати в команді. Оржицький ОДЕК здобуває дві домашні перемоги в аматорській лізі України. Про це не тільки дивіться сьогодні у телеспорті. Рівненський «Каскад» зазнав четвертої поразки у шести матчах чемпіонату другої польської ліги. Наші спідвоїсти у місті Піла у напруженій боротьбі поступилися клубу «Полонія» 40-50. За три заїзди до завершення гонки рівняни були попереду, але кінцівку краще провели господарі. Найрезультативнішим у нашій команді став Кирило Цукано, в активі якого 13 очок. Наступну зустріч «Каскад» проведе 19 червня у Рівному проти колежа Зравіча. Втім, найбільший ажіотаж минулого тижня у Рівному викликали дитячі змагання з футболу. На стадіоні «Авангард» після двох тижнів боротьби фінішував третій турнір «Кубок майбутніх чемпіонів». Турнір проводився в чотири групи. В кожній групі було по 8 команд. Тобто кожна команда зіграла мінімум 7 разів. Тобто грали через день. Два тижні проходив турнір. Потім кращі команди, по 4 кращі команди з групи зіграли, почали грати на виліт. 1/8 фіналу, четвертьфінал і нарешті 4 кращі команди грають сьогодні фінальну пушку. Цей турнір вже проводиться третій рік поспіль і проводиться він для того, щоб якось дітей зацікавити більше, приділяти увагу спорту. Розумієте, сьогодні це футбол, завтра, можливо, якийсь інший вид спорту, але дітки задіяні, ви бачите, 33 школи приймають участь. Цей турнір з кожним роком набуває все більше розголосу. Я думаю, що він так і надалі буде продовжуватися і йти в такому руслі. У підсумку до фіналу чотирьох пробилися 24 та 12 школи, а також гімназії «Престиж» та «Гармонія». Обидва півфінали вийшли вкрай напруженими. 12 школа, двічі програючи по ходу гри, змогла зрівняти рахунок і в серії пенальті вибороти місце у фіналі. В іншому поєдинку рахунок першим відкрив «Престиж», але «Гармонія» змогла рахунок спочатку зрівняти, а потім і вирвати перемогу. Отож, для 24-ї школи та «Престижу» втішні призи для «Гармонії» та «НВК-12» – боротьба за головний трофей. Насамперед, це головний приз змагань, який є перехідним. Тобто цей приз вручається переможцю і зберігається у переможця впродовж року до наступного сезону, до наступного турніру. А цей приз, 2011 рік, вручається переможцю і залишається навічно для них. Це фіналісту, тому хто в фіналі. Далі. Тут призи кращому вратарю, кращому бомбардиру, кращому голкіперу, призи кожному арбітру. Фінал, як і більшість фіналів у дорослому футболі, не був багатим на голи. Матч пройшов за переваги «Гармонії», яка й забила єдиний і переможний гол, вдруге поспіль вигравши Кубок майбутніх чемпіонів. Чого вам забракло, як думаєш? Сили, команди, ніхто не пасувався. Не знаю, але друге місце – це теж добре. Не тільки треба вміти програвати, не тільки виігрувати. Ну, трохи було важко, але головне – треба працювати в команді. Якщо ти будеш сам працювати і хочеться самим забити, то команда не здобуде перемоги. І я грав разом з командою. Ми здобули, тому що ми наполегливо тренувалися. Ми на протязі того року, як пройшов, ми готувалися цілий рік. Зимою і літом ми наполегливо тренувалися. У нас було по дві тренування в день було. Два тренування в день було. Далі у нас були спарні матчі проти так само вже і 12-ї школи. Ми грали, і з колегіумом ми грали. І більше 13-ї школи ми грали. Деяких матчів ми програвали, але в основному здобували хороший опит. Призи як переможцям, так і переможеним вручав спеціальний гість турніру – голкіпер збірної України та київського «Динамо» Олександр Шовковський. Крім командних кубків, було також вручено призи найкращим за амплуа. Найкращим захисником став Олександр Романчук, 26-та школа. Півзахисником – Дмитро Пашко, «Гармонія». Нападником – Владислав Білецький, 12-та школа. Втім, найбільше пощастило найкращому воротарю турніру – Василю Фоміну з «Престижа». Йому дісталися светр та рукавиці Олександра Шовковського.
Ведь для них это огромный праздник, и я думаю, что хотелось бы, чтобы многие из тех ребят, которые сегодня вот играют в этом турнире, принимают участие в будущем, точно так же приезжали. Точно же такой огромный ажиотаж был по поводу их приезда, и они радовали своих болельщиков. Пан Александр, у вас рука еще не заболела раздавать автографы? Нет, не заболела. А за кілька годин до приїзду на стадіон Олександр Шовковський зустрівся з керівниками Рівного та журналістами. Міський голова Володимир Хомко вручив гостю спеціальний приз. Я бажаю особисто щастя і успіхів. Як з'ясувалося, голкіпер, який вже 17 років є незмінним стражем воріт столичного «Динамо», за освітою журналіст, тим змінювати роботу футболіста на, скажімо, коментатора, він поки що не планує. Та що ж це голи сьогодні влітають в наші ворота? У меня был опыт комментирования игр, но сейчас я пока не планирую заканчивать свою карьеру, поэтому забегать наперед не хочу. Олександр Шовковський нині вважається одним з найкращих пенальтистів не лише України, але й Європи. Він єдиний, хто на чемпіонаті світу зміг у серії післяматчевих пенальті не пропустити жодного гола. Каже, ніяких надприродних здібностей у нього немає, а допомогла усьому травма. Перелом був все лише на все достатньо тяжелий, але при этом простой. Простой, тому що осложнень ніяких не було. И вот на протяжении восстановления я занимался, помимо реабилитации, которую мне, спасибо нашим докторам, привезли из Милана, я еще параллельно ходил к психологу. Для того, чтобы избавиться там, от факторов чувства страха, чувства обиды на жизнь, на обстоятельства, на ситуацию, на, как бы на все, вот, почему, за что, когда и как из этого выходить. Так вот, подходя непосредственно к вопросу, в серии послематчевых пенальти, представьте себе на секунду человека, который находится в центре поля, на него смотрят 60 тысяч, и плюс еще те, кто смотрят на экранах, переживают, болеют, одни наоборот там как-то хотят, чтобы он помог, другие всеми возможными желаниями, или там хотят наоборот, чтобы он упал, споткнулся, исчез. И вот то эмоциональное давление, которое оказывается на этого человека. Так вот, моя работа с психологом в тот момент позволила мне полностью совершенно отключиться от внешней вот этой вот оболочки, которая давила на тебя, и оказаться в таком состоянии, в полное спокойствие, как бы мое вот эмоциональное состояние было, знаете, такое озеро, на котором нет ветра, гладкое, видно все тени, отражение деревьев, людей, которые рядышком стоят. И я фактически, физически ощущал и понимал, что будет делать бьющий игрок. Ну, дальше технику я не буду рассказывать, как это все происходит. Дальше все было предельно просто. Но я никогда при пробитии 11-метрового удара ничего не придумываю. Я все лишь навсего хочу понять, что хочет бьющий игрок. А ще Олександр висловив подяку своїм молодим партнерам, які в певний час вибували його з основного складу. Можу сказати, що я благодарен всім тим ребятам, які в той чи інший період були моїми конкурентами. Тому що вони допомагали мені вийти на новий рівень. Даже несмотря на ті моменти, коли, допустим, я не грав, все одно в кінцевому ітогі іменно желание, стремление опять-таки вернуть себе эту позицию сделало меня А сильнее, Б позволяло выходить на новый уровень. Нетривалу літню відпустку Шовковський провів з родиною у Болгарії. До Рівного прибув того дня, коли у його рідного «Динамо» розпочався передсезонний збір. Втім, керівництво клубу пішло на зустріч і відпустило голкіпера, щоб той привітав юних футболістів. Великих футболистов на тот момент, и в принципе они сейчас остаются великими, Олег Блохин, Леонид Буряк, которые приезжали к нам, и в моих воспоминаниях осталось это на всю жизнь. Я сейчас прекрасно помню свои переживания, свои эмоции, и поэтому с огромным удовольствием откликнулся на предложение Николая приехать сегодня. Были определенные сложности, но нам совместными усилиями удалось их решить.
И главный тренер меня отпустил, потому что сегодня команда «Динамо Киев» собирается после отпуска. Но я присоединюсь к команде уже завтра. Олександр Шовковський – ветеран «Динамо» з великої літери. У нього за плечима понад 500 поєдинків у складі біло-синіх. Вперше у ворота вітчизняного суперклубу він став у 19, нині йому 36. Навіть проти рівненського «Вереса» встиг одного разу зіграти. Тоді у 95-му кияни перемогли 7-0. Про те, чи не шкодує, що не спробував свої сили в інших, більш потужних чемпіонатах, голкіпер говорить без ентузіазму. І в продовження футбольної теми оржівський «Одек» не на жарт розігрався у чемпіонаті України серед аматорів. Протягом кількох днів підопічні Олега Кучера здобули дві перемоги у себе на полі, що дозволило їм очолити турнірну таблицю підгрупи. Спочатку «Одек» переміг іншого претендента на першу сходинку – футбольний клуб «Самбір» 1-0. Переможний гол на початку гри забив Віктор Газицький. Через кілька днів у гості до Оржиці завітав спортивний клуб «Коростень». Доля цієї гри вирішилася у першому таймі. У дебюті поєдинку рахунок відкрив Андрій Білінчук. Подвоїв результат Віктор Пус. Крапку в матчі за 2 хвилини до завершення першого тайму поставив Віктор Оніщук. Таким чином в Оржицького «Одека» 15 очок після 7 матчів. В ФК «Самбір» 13 очок після 6 поєдинків. Арсенал «Житомир» має 9 пунктів після 5 зустрічей. У чемпіонаті області з футболу відбулися матчі 7-го туру. Їх результати на ваших екранах. Ізотоп Кузнецьовськ, Амако Гоща 0-1, Енергія Володимирець, Сокіл Радивилів 5-1, Славія Рівне, Рокогородок 2-0, Маяк Сарни, Случ Березна 1-2. Матч «Одек» Оржі Волинь Семен з Долбунів перенесено на 3 липня у зв'язку з участю оржівців у чемпіонаті України серед аматорів. Поки що ж у чемпіонаті лідирують «Енергія» та «Славія», в яких по 13 очок. На очко менше в «Одека», але в оржівців є ще 2 гри в запасі, отож потенційний лідер саме «Одек». Фінал Кубка області з футболу відбудеться у Рівному. За це рішення проголосувало 14 з 15 членів виконкому обласної федерації. 3 липня о 16 годині Володимирецька «Енергія» та Сарненський «Маяк» вийдуть на поле стадіону «Авангард». Перемога та поразка – такий підсумок поїздки регбійного клубу «Рівне» до Львова на матчі чемпіонату України серед команд вищої ліги. Спочатку рівняни перемогли «Батярів» 36-5, а потім поступилися «Соколу» 8-49. Після 6 матчів у нашої команди 2 перемоги та 4 поразки. Наступний матч вона проведе 19 червня у Рівному проти «Сокола». Біжать усі. Рівне приєдналося до традиційного Олімпійського дня, який вже в 20-те відзначається у нашій державі. Понад 500 охочих побігати завітало до парку імені Шевченка. Поруч змагалися вихованці дитсадків, центру «Інваспорт», ветерани спорту та інші. Дистанції, які долали учасники, від 30 до 500 метрів. Найактивніші бігуни отримали подарунки від Національного олімпійського комітету. Для того, щоб не було дітям поганої уроки фізкультури, треба, щоб діти регулярно займалися фізичною культурою, а не лише на уроки фізкультури там 2-4 рази на тиждень. І причина не в тому, що проводяться уроки фізкультури, причина в тому, що їх проводиться дуже мало, і діти фізично не підготовлені. І на сам кінець наше вітання. Звання «Заслужений тренер України з кікбоксингу» отримав тренер рівненської ДСШ номер 5 Олег Герман. Нагадаємо, цей фахівець підготував таких місцевих кікбоксерів, як Роман Кроль, Владислав Жовтанюк, Даніель Сей. А на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Залишайтесь телеспортом. До побачення. До нових зустрічей.